Buen días para ustedes, queridos espectadores. Me alegra que comience tu mañana con Mosaic. Y ahora doy la palabra a nuestro buen amigo Alexei Rybavolik. Amor, llega así de esta manera, no tiene la culpa. Caballo vive en sabana, porque muy depreciado, por eso no te perdono el orar. Ese amor llega así de esta manera, no tiene la culpa. Amor de compra y venta. Amor en el pasado, ven, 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 bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. No tiene perdón de Dios. Viene el destino del desamparado. Lo mismo ya que ayer, lo mismo soy yo. No te encuentro la banda. Es imposible, no te encuentro de verdad. Por eso un día lo encuentro así de nada. Lo mismo ya que ayer, lo pienso en ti. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Дякую, красно дякую, Олексій, за початок такого ранку надзвичайного. Ми розпочали незвичайний ранок з іспанської мови та іспанської пісні, адже сьогодні ми будемо розмовляти про цю країну. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається. А продовжуючи тему цю, хочу сказати, що якось зайшла на відеопортал в Ютубі та побачила неймовірний танець під мотиви іспанської музики. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, адже цей танок колись зірвав Ютуб та сподобався мільйонам глядачів. Давайте подивимося, як танцюють під іспанську музику. І я вам обіцяю, що наш ефір буде не менш цікавим. Estás
Надзвичайно романтичні вони, ці люди, ну, неймовірні, я хочу сказати, любі телеглядачі, бо вони заряджають дійсно позитивом, гарною енергетикою, і вони дарують ось такі романтичні, еротичні емоції, я б хотіла сказати. Тобі подобаються ці танки, Льош? По-перше, хочу вас привітати і сказати про те, що я знаю ту інформацію, яку не знають наші любі глядачі, і хочу сказати, що дуже щасливий за вас, Анастасія, що ви зустріли своє щастя, свою перлину, і вітаю вас з весілля. Ой, дякую, дякую. Тому що це дуже важливо для людини бути щасливою людиною. І саме національний девіз Іспанії каже нам всім про те, що життя для насолоди, а не для страждань. Тобто ми почали з такої гарної ноти, і я впевнений, що у вас все буде добре. Дякую. І
глядя на такую сладкую парочку, хочется пожелать вам по-настоящему сладкой жизни. Так что еще раз поздравления мои от всей души. А насчет Испании я был много раз, четыре раза, не знаю, много, это мало. Вот, и, конечно, у меня ощущения очень приятные по поводу Испании. Это такая очень-очень, действительно, вот жизнь без проблем, акона матата, жизнь без проблем. То есть испанцы редко думают о завтрашнем дне, они действительно производят впечатление людей таких очень легкомыслящих и немного инфантильных. Да. Ла Рамбла, Барселона, вот центральная улица, да, чем-то напоминает наш Александровский проспект. То есть на самом деле то же самое, потому что идет улица, лавочки, и с двух сторон дорога. Это Ла Рамбла, их центральный проспект. Единственное, что у них это больше похоже на Дерибасовку, потому что там стоят мимы всякие, бросаешь монетку, они там меняют позу. Ну, вот так. И поскольку я был несколько дней, мне довелось видеть эти поющие фонтаны, ну, одна из визитных карточек Испании. Конечно, очень красиво. Барселона. Да, Барселона, Испании и Барселоны в том числе, конечно. А в нас є відеофрагменти цієї надзвичайно гарної держави. Я хочу вам сказати, любі телеглядачі, що зараз нам наш режисер увімкне, і ми поговоримо про емоції, які переживає людина, коли бачить таку красу. Льош, ти коли був у Іспанії, чи бачив море в Кан, чи ти... Так, тому що я працював на круїзному лайнері, і я безпосередньо з Зеленого моря заходив у порти Іспанії, Тарагона, Барселона. Можу ще сказати свої відчуття, наприклад, дуже гарний морвокзал в Іспанії. Він дуже-дуже гарний. І він знаходиться трошки, мабуть, на іншому березі, якось так, острови, і до нього ще треба йти. Але він дуже-дуже чимось згадує нам наш морвокзал одеський. Тому що, наприклад, порти в Європі, вони дуже примітивні. Вони ще 18-19 століття, дерев'яні, і тому це жах. Навіть у Великій Британії, так, це 200 років, він весь з дерева, весь от ходить ходуном, а в Іспанії це все вже на європейському такому рівні. Мені дуже ця страна імпонує. Подобається, так. І, наприклад, не тільки мені, тому що це туристична візитна карточка Європи. Це, мабуть, на рівні з Італією, Іспанія займає перше місце по туристам. Ось тому ми і вибрали цю тему, адже позаминулого ефіру, коли ти був у нас у гостях, ми обрали тему Італії, зараз Іспанія. Чому саме ці країни, чому саме ці мови і чому саме ці пісні? Це пісні, наприклад, «Бамболео», да? «Гуляю вільно». Тобто це, мабуть, тому ця пісня така популярна, тому що вона утворює саму Іспанію в цій пісні. Угу. Образ Іспанії. Їх мислення, їх відчуття до цього життя, розумієте? Коли ти там знаходишся, ти дійсно розумієш, що ти вільна людина? Вони демонструють це своїм способом життя? Вони демонструють це всім тілом, оточенням. Мовою. Так, вони не підбирають слова, вони прямолінійні, можливо, але дуже відкриті. Не досить, а дуже відкриті і дуже такі зичні люди. Можу сказати, що це, мабуть, южані. От чим южніше, тим більш відкриті люди. Навіть це ж велика країна. Я навіть був на Канарських островах. Там така була теж історія. Я працював у «Ночнику», так називалось. Тобто організація ночних заходів. Закладів для туристів. І тому днем хотілося спати, розумієте? І у мене така була історія. Я прийшов на пляж в Лас-Пальмасі. І заснув.
І згорів, я був більш схожий на рака, ніж на людину. Червоний-червоний. Тобто в мене не дуже гарні спогади про Канарські острови, розумієте, але це не важливо, тому що країна дуже велика і має дуже багато. Наприклад, в Іспанії порядка 280 днів сонячні. Тобто ті люди, які люблять не дощі, а сонце, повинні жити і їхати до Іспанії. Я з тобою згодна. А відпочивати в своєму житті має кожна людина. І починаючи з нашої мозаїки, дуже сподіваюся, що люди побачать ті міста, ті країни, які їх захоплять, і поставлять собі за мету кудись поїхати, подивитися цю красу. А коли людина мріє, вона цього зможе. Всі мрії здійснюються? Я, наприклад, в це вірю всією душею. В нас є ще один музичний подарунок від нашого сьогоднішнього гостя. Ми продовжуємо тему Іспанії та надзвичайно гарних ритмів, мелодій. На спенгліші. На спенгліші. Так, так. Це дуже така була модернова, мабуть, але це поєднання англійської та іспанської мов. Байламо. Байламос, так. Енріко Іглесіас, Байламос. Одна з моїх улюбленіших пісень на іспанській мові. А чому саме вона? Вона, розумієте, вона асоціюється з моєю молодістю. Я теж був молодий. І вона, мабуть, одна з перших пісень, які я співав для людей, яку люди дуже гарно сприймають по сій день. Але, ну, мабуть, вона, ну, розумієте, все йому свій час. Угу. Тому ця пісня зараз не дуже актуальна, але вона дуже подобається всім, хто її чує. А поки Олексій зараз приєднується до студії та буде співати вам у прямому ефірі нашої мозаїки, любі телеглядачі, я нагадую, що ми виходимо у прямому ефірі, і наш телефон 638-638 та 093-120-56-56. Всі дзвінки за тарифами ваших операторів, дивися, не забула, поки була у відпустці. Хочу сказати, що далі ми розіграємо білети на концерт цього артиста, адже він буде виступати в Ізмаїлі та у Відіополі, наскільки я пам'ятаю. І для того, щоб розіграти білетики, вам потрібно дочекатися, подзвонити нам та побажати нам всього найкращого. Так, так, так. Побажати нам всього найкращого в нашій студії. А зараз Олексій співає, а я біжу за мобільним телефоном. Давай, Олексій, приєднуємося до студії, бери мікрофон. Я ще раз нагадую, що ми виходимо спеціально для вас, любі телеглядачі, у прямому ефірі. Наші телефони 638-638. Дзвоніть нам. Nothing is forbidden anymore. Don't let the world in my sight, don't let the moment go by. Nothing can stop us tonight. Bailamos, let the rhythm take you over. Bailamos, te quiero, amor mío. Bailamos, wanna live this night forever. Bailamos, I think you should know. I won't be leaving your side. We're gonna dance through the night. I'm gonna reach for the stars. Bailamos, let the rhythm take you over. Bailamos, te quiero, amor mío. Bailamos, wanna live this night forever.
mio, te quiero. Whoa, tonight we dance. Whoa, like no tomorrow. Whoa, if you will stay with me. Whoa. Браво, браво, байламос, любителі глядачі. А я продовжу наш сьогоднішній ефір і хочеться розповісти вам історію, з чого все починалося. Адже наша мозаїка є послідовником гарної традиції. І в 1965 році ми розпочали, наша одеська телестудія розпочала надзвичайно гарні програми, які виходили раніше тільки на центральних телеканалах. Давайте подивимося історію наших блакитних вогників, любі телеглядачі, адже блакитні вогники колись були не тільки у новорічну ніч. Давайте подивимося історію, а далі поспілкуємося про це. До початку 60-х років минулого століття на центральних телеканалах Радянського Союзу не було жодної розважальної передачі. Така несправедливість тривала до квітня 1962 року. Саме тоді радянські телеглядачі мали змогу вперше побачити розважальну передачу. Вона мала назву «Блакитний вогник». В програмі тоді брали участь відомі естрадні виконавці та почесні гості. Спочатку вогники виходили щотижня, і з часом лише у свята. Ефіри, наприклад, відбувалися на 8 березня, 1 травня або Новий рік. З самого початку блакитний вогник знімали у Москві. Іноді траплялося, що зйомки цієї передачі відбувалися в столицях сусідніх республік. А про зйомки програми в інших містах тоді навіть не йшлося і мови. Але Одеса, як завжди в цьому плані, стала виключенням. І у 1965 році центральне телебачення довірило знімати «Блакитний вогник» Одеській телестудії. І оскільки біографія нашого міста тісно зв'язана з морем, а у нас, як говорять, навіть всі дівчонки, чуточку морячки. А вже ж з таким почесним завданням наші телевізійники справилися. І передачу відзняли без проблем. Але серед працівників телебачення інших регіонів ще довго велися розмови. Мовляв, за які це заслуги Одеса отримала право знімати «Блакитний вогник»? Адже ж ми не гірше за неї. Нам, кажуть, угрожають. Боцман, ваше мнение насчет автора? Напрасно старушка жде сина домой. Правильно. Гостями Одеського блакитного вогника були відомі місцеві моряки, герої праці, а також діячі мистецтва. Відмінними атрибутами тодішніх вогників були достатньо невимушена атмосфера. На столиках у присутніх стояли пляшки, шампанським та солодощі. Сюжет побудови телепередачі був простий. За столиками сиділи всі учасники – і ті, хто виступає, і актори, і запрошені. Артисти та гості поздоровляли телеглядачів з подією, з приводу якої вони зібралися. Я автор! Я написав сценарій «Чорноморського огонька». Далі кожен з присутніх розповідав про свої життєві досягнення. Вже після цього черга була за артистами. Вони піднімалися на сцену для виступу.
Для телеглядачів з екрану телевізорів виступали актори Євген Котов, Семен Крупнік, Людмила Затосова та відомий не лише одеситам Михайло Водяний. Останній навіть виконував роль Мішки Япончика з оперети «На світанку». Є в Одесі блондин, но повірте мені, Мішка Япончик в своєму роді, звісно, один. Разом з артистами на блакитному вогнику виступали і студенти місцевих музичних навчальних закладів. Молоді люди виконували різноманітні пісні. Але, як сказано раніше, майже всі вони були пов'язані із морем. Проведення зйомок «Блакитного вогника» на одеській телестудії була для його працівників знаменною подією. Адже знімати таку відому на весь Радянський Союз передачу, та ще й поза межами Москви, давалося небагатьом тодішнім телестудіям. І з часом «Блакитний вогник» почали знімати лише на Новий рік. Але, як кажуть у народі, це вже зовсім інша історія. Я надзвичайно вдячна своєму колезі Сергію Козачинському за цей сюжет, адже саме він його робив. І колись ми видавали його в з архівного матеріалу. Хочеться також сказати, любі телеглядачі, що неймовірна, талановита і гарна жінка народилася саме в листопаді. Вона брала участь у багатьох таких вогниках і знімалася у кіно. Цю артистку знає майже увесь світ. Я дуже сподіваюся, що ви зрозумієте, про кого йде зараз розмова, адже вона не фарбована, в неї свій колір волосся, струнка талія, вона надзвичайно гарно співає, і я вже думаю, що ви здогадалися, хто це. Давайте подивимося і привітаємо цю надзвичайну жінку з днем народження, а також багатьох прихильників, які дуже люблять її. Может быть, пришла весна, может быть, я влюблена. Все на свете может быть, может быть, может быть. Но об этом вслух, друзья, говорить нельзя. До утра бродить мы вместе будем. Огоньками светятся дома. Просто я желаю счастья людям. Потому что счастлива сама. Людям песенка нужна, и лукава, и нежна, словно к счастью лесенка, добрая песенка. Может быть, с тобой вдвоем мы ее споем. До утра бродить мы вместе будем. Огоньками светятся дома. Просто я желаю счастья людям, потому что счастлива сама. Говорю вам от души, все вы очень хороши, и во всех вас главное то, что вы славные. Пусть печаль, минуя вас, не туманит глаз. До утра бродить мы вместе будем, огоньками светятся дома. Просто я желаю счастья людям, потому что счастлива сама. Тож, ми продовжуємо, і я не могла не привітати і нашу студію з такою річницею, а також Людмилу Гурченко з її днем народження. Любі телеглядачі, ми продовжуємо, і як я й обіцяла, зараз ми розіграємо білетики на концерт. Найближчі концерти, найближчі які будуть концерти. На цій... Коли вони будуть? 10-го в Ізмаїлі, 11-го в Авідіополі.
10-11 листопада Ізмаїл Авідіополь. Чекайте на Олексія Рябоволика. Я дуже сподіваюся, що вам не тільки сподобається, а ви на біс його будете тримати близько 2 годин, не менше. Ми зробимо все для цього. Все для цього зробимо. Програма буде дуже насичена, інтересна, тому що я буду не один, а зі своїми колегами, товаришами. Зі мною буде баянист Володимир Войцеховський. Це я дивлюсь на його афішу. Слава Благов. Навіть музиканти, живий звук. Які пісні? Мірові хіти на 5 язиках, в тому числі і на іспанському. І самые лучшие авторские песни. Много юмора, шуток, лирики. Поплачем, попоем вместе. Ну, на 2 часа отвлечемся от суеты мирской и окунемся в мир хорошей трудных музыки. Будней. Конечно, конечно. Надо людей отвлекать от всего этого происходящего, не всегда хорошего. А як ти вважаєш, що найбільше зараз необхідно людям? Для того, щоб зрозуміти, що вони щасливі, чи може людина послухати пісню і зрозуміти, що є на світі і любов, і історія одного кохання, як вважаєш? Мені складно судити обо всіх людях, звісно, тому що, знаєте, я ще 2 слова буквально скажу. Вчора мені довелося сидіти в журі конкурсу. Ну, не Україна має талант, у нас дзвіночок. Дзвіночок є. Ну, давайте. Є у нас дзвіночок у студію. Доброго ранку. Я вас вітаю. Доброе утро. Доброго ранку. Я дуже прошу вас відійти трішки від телевізорів та побажати нам всього найкращого цього дня. Я Марія Михайловна. Наш постійний слухач. Доброго ранку. Хочу присоединиться, то що Олексій сказав, поздравити вас, Анастасія. Дякую, красно, дякую. До свадьбы. Счастья вам, добра, мира, любви и долгой-долгой семейной прекрасной жизни. Дякую. Красно, дякую. Мы запрошуем вас на концерт. И так, по работе, чтобы у вас всегда все было хорошо. И мы любим ваши передачи, мы всегда смотрим. Не всегда я звоню, но всегда мы каждый понедельник мы вас всегда смотрим. Дякую, Мария Михайловна. Алексею хочу пожелать доброго тоже дня и успехов по жизни. Мария Михайловна, я знаю, что вы из Одессы, да, вы были на концерте «Еще мужчины поют о любви». Мы очень любим. Сейчас. Песни, которые исполняет Алексей. Спасибо огромное. В Одессе будет концерт 11 февраля. Доброго. Удачи. Поэтому предварительно вас приглашаю, билеты организую. Дякую вам, дякую. Красно, дякую. Адміністратор, дякую за дзвіночок. Вас дякую, Люба телеглядачко. І хочу сказати... І річ не в тім, що наша телеглядачка знаходиться зараз в Одесі. Вона ж може приїхати до Відіополя? Так, але... Ну, 2 білетики у вас є. Якщо ви захочете, і якщо буде можливість, я думаю, що ми з Олексієм... організуємо вам все. Приходьте на концерти у Відіополі 11-го, так? Чи Ізмаїлі 10-го. 10-го Ізмаїлі, 11-го в Авідіополі, ми запишемо їх на ваше ім'я. Угу. Залюбки. Ми чекаємо ще на дзвіночки, адже наші телефони 638-638 та 093-120-56-56. Всі дзвінки за тарифами ваших операторів. Хочеться нагадати вам, що ми виходимо у прямому ефірі, тому дзвоніть нам, вигравайте білетики. А о 15:00, якщо ви подивитеся нашу програму у повторі та захочете побувати на концерті нашого сьогоднішнього гостя, також дзвоніть, я завжди на зв'язку.
Любителі глядачі, ми продовжуємо. І ти хотів розказати, що хотів трошки розказати про те, що потрібно людям зараз. Я вважаю, що людям потрібно різноманіття. Так? Тобто вчора я був у составі дуже-дуже гарного журі. У Відіополі був великий талант-шоу. Да, ти маєш талант, якось так називався він. Дуже-дуже багато талановитих людей, дітей, дорослих, молоді. І дуже було важко, ви знаєте, з 40 вибрати 10. Дуже важко. Тому що всі талановиті, всі щирі, всі вже на якомусь такому рівні дуже гарному. Тобто я був приємно здивований. Чи були там люди, які вже займаються вокалом, та люди, які тільки починають, і наскільки різний рівень? І що ти можеш сказати про аматорів, які співають, і вже людей, які на сцені відчувають себе впевнено? Як вони виступають? В чому різниця? Талант-шоу, воно показує таланти і дітей, яким 5 років, і дорослим, яким 35 років. Розумієте, їх не дуже зручно зрівнювати, тому що талант, наприклад, хлопчика, йому 11 років, один з майбутніх, можливо, переможців, дуже гарні подарунки для конкурсантів зробила адміністрація і організатори цього заходу. Тобто, але те, що можу сказати однозначно, Вавідіополь мене приємно здивував, і люди живуть, з'їжджаються з сусідніх сіл, приїжджають, виділяють на це своє життя, час, і дуже-дуже в них непогано це виходить. Все на дуже гарному рівні. Ти ось зараз бачиш конкурентів? Можливо, так, конкуренти є всюди, але, розумієте, я завжди, Анастасія, кажу тим, хто аплодує, всі кажуть, що ви дуже великий молодець, що мене ніхто не заставляє це робити. Я це роблю, тому що я це хочу робити. І це, мабуть, відрізняє мене від тих артистів, які на зарплаті, розумієте? Mm-hmm. Тобто, вони, їм потрібно, в них нема настрою, є, вони потрібні, їм потрібні кошти, вони їдуть. У мене є досить інакша ситуація, я роблю це, тому що я цим живу, це моє життя, і я без цього не уявляю своє майбутнє, розумієте? Скільки років назад ти зрозумів, що хочеш цим займатися, і скільки років пройшло до того моменту, коли ти зрозумів, що не можеш без цього жити? На жаль, а можливо і не на жаль, я можу сказати, що це, мабуть, десь 5 років. Не так всього давно. Років? Не так давно. Дійсно? Так. А що ти робив до того? До того я робив все, що мені потрібно. Робив ремонт, робив ті речі, без яких... Створював родину. Створював родину. До того ж запізнився на наш ефір сьогодні. Чуть не запізнився на весь ефір, розумієте? Тому що сім'я – це, мабуть, одне з найперших, найголовніших. Тому... Але я знаю, чого я хочу зараз, і чого я з великою вірогідністю буду хотіти завтра. Угу. Тому я це роблю, і дуже гарно сприйняли і нову пісню мою. Вчора була в мене можливість виступити перед повним залом. Да, так. Це нова пісня? Нова пісня, вона сьогодні теж пролунає. Так. Вона українською. Не все одразу. Зараз я хочу заспівати ще іспанською про велике кохання, «Хісторія Дон Амор». Одна з моїх найулюблених пісень у репертуарі. Це знадобно вилітало.
Надзвичайного артиста, який співав навіть з Френком Сінатром. Ну, це дуже-дуже. Луїш Мігель. На жаль, його не дуже популяризують в нашій країні. На жаль, тому що це величезний артист, величезний, з найкращим тембром голосу. Тому... З великими статками. З великими статками, тому що повні стадіони збирає, розумієте? Тобто 139 мільйонів, які він заробив за найближчий рік на минулий рік. Тобто це показує його статус. Я дуже сподіваюся, що у твоєму виконанні ця пісня сподобається нашим глядачам. Я теж на це сподіваюся. Вона не може не сподобатися з твоїм тембром голосу. Тож я запрошую тебе на наш майданчик імпровізований. З великою радістю. Хісторія де Онумор. Іспанською мовою ми продовжуємо іспанську тематику, адже любі телеглядачі, Італія, Іспанія. А далі я не знаю, куди ми будемо мандрувати. Ось Олексій нам підкаже. Слухаємо. En el alma solo tengo soledad Y si ya no puedo verte Porque Dios me hizo quererte Para hacerme sufrir más Siempre fuiste la razón de mi existir Adorarte para mí fue religión encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión es la historia de un amor como no hay otro igual que me hizo comprender todo el bien, todo el mal que le dio a luz І
Іспанія дійсно надзвичайна країна. Іспанці неймовірні люди. Вони вміють і хочуть кохати всім серцем. Тож, любі телеглядачі, я залучаю вас до тих самих емоцій. Якщо людина кохає, якщо людина кохана, вона дійсно здатна зламати і перевершити увесь світ. Вона дійсно може літати і може пірнати на такі глибини, яких не може досягти жоден дайвер. Тож, любі телеглядачі, я хочу, щоб наш сьогоднішній гость приєднався до нас у студію. А поки він приєднується і розказує про свої досягнення, все-таки хочеться спитати в тебе, як людина може знаю, співати на всі питання. Як людина може співати не душою, і як вона співає душою? Чи дійсно є різниця між тим, як співають люди за гроші, і як вони співають у нас дзвіночок у студії? Доброго ранку. Доброго ранку. Я случайно включу. Алло. Да, я вас чую, але я вас попрошу трошки відійти від телевізора для того, щоб ви нас. Я далеко від телевізора. Я включила телевізор і случайно попала на ваш канал. Мене дуже заінтересувало. І от коли сказали, що ви будете на іспанському, я щось поняла, що я цю мелодію знаю. Це мелодія з кінофільму «Возраст любви». Є? Так? Ну, історія Дона Морда, ну, о любви. Ну, она очень, конечно, она один из хитов, из, скажем так, на этом языке, один из просто мега-хитов, конечно же. Я поняла, что я буду знать вашу мелодию. Поэтому я хотела спросить, вы сказали, что вы будете в Одессе, когда, где? В Одессе будет концерт «Большой элегия любви» 11 февраля, посвященный Дню влюбленных в филармонии, это уже точно, это вот ближайший концерт, который будет. Спасибо. Смотрите канал, будут еще розыгрыши билетов, и, конечно же, самые активные зрители Но обязательно получат бесплатно. Мне это мелодия, то, что вы пели, она меня сразила. Спасибо огромное. Дякуємо спасибо. Вам. И зараз... Возраст любви. Возраст... Дякую вам. Красно, дякую. До свидания. Спасибо. Хорошего дня. До побачення. Ну, видите, мы даже не знаем о том, что такие фильмы существовали, а люди помнят. Є. А вони є. І, люба телеглядачка, вибачте, ми не спитали, як вас звуть, проте в нас є ваш мобільний телефон, і якщо у вас є можливість, то 10 та 11 листопада, тобто найближчий тиждень, Олексій буде співати в Ізмаїлі та у Відіополі. Якщо у вас є можливість, я вам передзвоню, і ми точно передамо вам білети, або можливо, якщо не передамо... Рідні. Або, якщо, можливо, є рідні, близькі, котрі хочуть прийти до нього на концерт, тож ми вас запрошуємо, у вас є запрошення і перепустки на концерт Олексія Рябоволика. 5 хвилин в нас залишилося, майже завершуємо. Що б ти хотів сказати нашим телеглядачам? Я хочу сказати, що програма називається «Мене елегія кохання». По пісні, яку для мене написав відомий і дуже-дуже талановитий композитор український Остап Гавриш. Uh-huh. То я співпрацюю з дуже відомими поетами, композиторами. І, наприклад, у пісні, якою я хотів би завершити своє появлення на вашому шоу, я хочу сказати, я її написав на слова відомої української поетеси Зої Кучерявої. Тому що я винашував цю ідею, щоб заспівати пісню про мрію. Тому що мрія, вона вічна, розумієте? Тобто людина мріє про щось, вона знаходить те, що вона мріє, і вона мріє далі. Тобто мрія від нас завжди вискользує на один крок попереду. Тобто ми мріємо, далі ми мріємо про інакше, і ніколи мрію свою не здобуваємо. Розумієте? Навіть і так. Тому і дуже-дуже гарна, я сподіваюся, сподобається ця пісня. Всім вона українською, вона дуже позитивна, вона нова. Прем'єра буде через декілька днів.
Як це? От прем'єра так. В нас сьогодні ну, вже? Прем'єра сьогодні, але у широкому масштабі просто інтернету вона в великому об'ємі появиться тільки через декілька днів. Для нас задоволення презентувати пісні, нові пісні виконавців Одеси та України. Тож, любі телеглядачі, на нашому телеекрані зараз прем'єра пісні, яку заспіває Олексій Рябоволик, називається вона «Мрія». Мрійте, любі телеглядачі, а це гарне довершення нашого сьогоднішнього ефіру. Тож, я запрошую тебе, не відходячи від каси, а я з вами прощаюся, і я сподіваюся, що вам завершення нашої програми подобається. Як сяє день, хороший день, на небі акварелі, а я один, мої сліди не наче у пустелі. П'яний пейзаж, цей берег наш на морі хвиля грає. До самоти прийди, де ти, я мрію, зустрічаю. Моя ти мрія, моя ти справжня, даєш надію, а не досяжна. Я вилости, невже це ти? Біжу, лечу на крилах, і день, і ніч тобі навстріч, ти чайкою злетіла. Я падав з ніг, по хвилях біг, а море неосяжне, до висоти манила ти, прекрасна, недосяжна. Моя ти мрія, моя ти справжня, даєш надію, а недосяжна.